регбі на снігу. Попри тривалий дощ, погода не змогла зіпсувати спортивний кубок. Вперше в Україні відбувся турнір із зимового регбі. До Ужгорода з'їхалися команди із різних куточків Закарпаття. Змагалися юнацькі команди та збірні дорослих спортсменів. Зимовий сезон, для того, щоб не був втрачений абсолютно, вставляються такі рудзинки в зимовий сезон, які допомагають підтримувати себе просто в нормальному тонусі. 9 команд приймають участь в змаганнях, 2 команди, дитячі команди з Ужгорода, по 2 із Королево і команда Велятино з Хуського району. На жаль, не змогли наші лідери чемпіонату Закарпаття приїхати за погодних умов з Колучави, перекрита дорога, і вже виїхали, перезвонили, що не змогли, на жаль. З дорослих команд 2 ужгородських команди, команда з Королево і команда Мукачівського державного університету. Весело, цікаво, запрошували закордонних наших друзів. Ну, поки що, як перший раз, тяжко. Ну, мені здається, що взагалі це перший офіційний турнір на Україні зі снігового регбі. Правила регбі на снігу дещо спрощені. На скороченому полі команда із 5 гравців грає 5 хвилин. Тут заборонені складні силові прийоми, які є у класичному виді цього спорту. Втім, сніжне регбі не менш видовищне та динамічне. Правила ті ж самі, як у Федерації пляжного регбі. Сніжне регбі зараз лише було зареєстровано юридично. В Британії грають його масово у північних країнах. Навіть в Афганістані є збірна. То ми, відповідно, оскільки нас перший раз за 11 років сніг, як не скористатися таким подарунком від Бога? Ну, менше контактів, дозволено тільки одна позиція рак, коли падає гравець і передає м'яч. Менше контакту, схваток немає. І єдина проблема, що дуже швидко встають, бо і сніг, і пісок топляться ноги. Ну, але ви бачите, від мене йде пара, значить ми попарилися зараз. На Кубок Закарпаття приїхали і одні із лідерів дитячої першості області – Леви із Королева. Запевняють, погода для регбі не завада, а такі турніри допомагають загартувати і тіло, і характер. Перш за все, сидимо вдома, нічого не робимо, десь в селі далеко. Дітям цікавий цей вид спорту, тим паче, що перший раз в Україні проводиться такий турнір. Дуже цікаво і дітям, і нам, але в зв'язку з такою погодою трохи злякались, але прийшли сюди, бачимо, трохи вже так екстремально. Діти кажуть, що нормально, пограємо. У майбутньому Кубок Закарпаття із регбі на снігу планують зробити міжнародним, а також запрошувати у наш край якомога більше сильних команд із України.